День добрий, до вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет, переклад мовою жестів Галина Абраменко. У Смілянській загальноосвітній школі номер 15 після злив затопило стелю. Зі слів директорки закладу Любові Бобришової, частковий ремонт даху зробили торік. Після чергової зливи керівництво школи надіслало лист до міського управління освіти із проханням посприяти ремонту. Дізнавалася про це Тетяна Недбайло. 11-класниці Валерія Тараник та Ірина Коврик знімають портрети зі стін шкільного музею. Після сильного дощу сталя цієї кімнати промокла, а штукатурка відпадає. Кожного разу, коли у нас йдуть дощі, у нас течуть стіни і портрети псуються, тому ми в музеї знімаємо портрети, якби, щоб їх зберегти. Кожного разу, коли йдуть дощі, це постійно, це завжди виникає така ситуація. Сталя від води пожовкла й в коридорі. Тут довелося відімкнути трансформатор, аби уникнути замикання. Ми змушені відключити трансформатор, який дає електрику для цього приміщення. Ви бачите, дах протікає. Це призводить до того, що руйнується потолок, руйнується штукатурка. І надалі знову ж треба робити ремонт. Торік у навчальному закладі відремонтували покрівлю над спортзалом. Утім, цього літа дах школи став протікати в інших місцях. Відклеїлися шпалери в актовому залі. Тече стеля, течуть стіни. Ми там всякі різні заходи проводимо в актовій залі, то видно, звісно, що стіни набухші, тріскаються. Прибиральниці під час дощу підставляють відра та тільки встигають витирати воду. Всевозможні відра, всевозможні миски, тазики, тряпки – все йде в нас. Підставляємо все, викручуємо. В общем, ми знаходимося дуже часто тут, тому що це біда. Стан покрівлі періодично перевіряє інженер з техногляду Смілянського управління освіти Сергій Комаров. Лінійка внутрішнього водостоку не справилася з цими кубометрами води, тобто вона не успівала уходити. Тобто і вона накопичувалась іменно на покрівельному матеріалі. А так як вода виход шукає, і вона знайшла виход в цьому місці. Керівництво школи надіслало лист звернення до міського управління освіти із проханням відновити стелю. Терміново був підготовлений лист і звернення до міського голови про виділення додаткових коштів на ці ремонтні роботи. На ремонт покрівлі цієї школи та 12 інших навчальних закладів міська влада коштів не передбачила. В минулому році було виділено 707 тисяч взагалі на ремонтні роботи, в тому числі більше 150 тисяч на ремонт покрівлі. В цьому році – ні. У зв'язку з виділенням великих для міста кошт 21 мільйон на капітальні ремонти наших доріг, у зв'язку з цим трошки наш бюджет розбалансований. Я коштам не розпоряджаюсь. Якщо ви знаєте, то розпоряджається коштами Рада, Смілянська Рада. Тому я буду звертатись до наших шановних депутатів для того, щоб отримати підтримку і вони виділили кошти. Тетяна Недбайло, Олег Кураш, новини. Добровільну пожежну дружину створять у селі Бузівка Жашківського району. Раніше гасити загорання сюди приїздили рятувальники з районного центру, долаючи понад 20 кілометрів. Цьогоріч навесні двоє місцевих жителів зголосилися організувати пожежну варту. Самотужки відремонтували автомобіль і нині безкоштовно виїздять на виклики. Як їм це вдалося, розкаже Ольга Гуржій. Ну тут буде ось якийсь тапчан поставлять, там стіл буде, бо його треба, і лавочки поставлять, а це буде кімната оборудована. Іван Пісківець показує кімнату, де невдовзі буде пожежне депо. Разом з однокласником чоловік організував у Бузівці добровільну пожежну дружину. Автомобіль до села передали із району. Я працював теж водієм цілий вік на одному місці, 30 років, 35, там більше. А потім Іван Іванович запросив мене, каже, що хто, ти на ній працював, давай, каже, зробимо цю машину. Ну, давай зробимо. Двигун автомобіля був несправним. Кошти на новий зібрали односельці. Нам ніхто не платив, ніхто ні одної копійки. Ми стали. Я велосипедом їздив по запчасті, шукав, все шукав. Що не вистачало, там шукав. Не треба, на Київ дзвонив, ті з Києва привозили. Інструменти для ремонту авто селяни також збирали гуртом. Той ключа приніс, той якось болта. Володимир Петрович, мабуть, з кілограм болтів дав, бо тут вже нічого не було. Нема до коліс, шкребень.
Ключа нам дав до цього, до коліс, щоб колеса відкручувати. Ну, кожен, хто що міг. Пожежна частина у Бузівці була в повоєнний час, пригадує місцева жителька Олена Шпілер. Вона мешкає неподалік. Зі слів жінки, останні 20 років пожежі гасили жашківські рятувальники. Бо поки з району приїде, це таке, то бензину нема, то води нема. Було і не дуже давно, теж врем'янка горіла. Ну, поки дозвонились, поки приїхали, та врем'янка згоріла. І опікся хазяїн цієї врем'янки, побув у лікарні, з тиждень помер, молодий ще такий. Тоді в селі почали створювати пожежну дружину. Автомобіль відремонтували за 2 тижні. Нині обслуговують і сусіднє село. Тут у нас мусорник горів за селом. Ми 4 рази виїжджали і тушили їх. До хатів ще, слава Богу, і дай Бог, щоб не виїжджали до хатів. Дуже добре, що в центрі села. Ми в будь-який куточок села можемо заїхати. Ну, звісно, ще зараз це ОТГ, то ми в Зелений Ріг можемо поїхати. На облаштування депо витратили 40 тисяч гривень. У приміщенні замінили вікна і пофарбували фасад. Пожежники – це добровольці, вони зараз пишуть заяви, все на добровільних засадах. Так само ті, хто дивиться за автомобілем. Затримка у нас зараз тільки в тому, що потрібно пожежний одяг і доробити приміщення, тоді ми зможемо відкривати офіційно добровільну пожежну охорону. Працюють у селі і над реалізацією нової ініціативи. На базі старого приміщення лікарні зробити центр безпеки, де буде пожежна, поліція і амбулаторія. І сьогодні робиться проєкт, тому що обласна адміністрація сказала, попрацюйте над напрямком центру безпеки і, можливо, у нас буде співфінансування. Завершити створення пожежного депо у Бузівці планують до кінця року. Ольга Гуржій, Сергій Єфімов. Новини. А черкаська філія Суспільного телебачення цьогоріч візьме участь у крутому спуску – перегонах на саморобних тачках. Відбудеться він у Черкасах 15 вересня. Створити саморобну автівку взявся режисер телекомпанії Олександр Білошапка. Що з цього вийшло – дивіться далі. Деталі триколісної веломашини зварені. Нині триває збір конструкції. Зараз я прикручую боковий спойлер. Він буде тримати всю цю конструкцію для того, щоб колесо оберталося без зайвих таких чіплянь. От. Ну і це пластичний матеріал, дуже сучасний, дуже легкий. І сподіваємось, що швидкість буде дуже сильна. Імпровізоване авто режисер збирає в коридорі телекомпанії. Її працівники не проти тимчасової станції техобслуговування. Проходячи повз, кожен конструктора підбадьорює. Це дуже круто, що телекомпанія взяла участь в такій акції. Сподівання, ми переможемо. Все. Як правильно робити подібні конструкції, Олександр Білошапка подивився в інтернеті, намалював креслення і взявся до роботи. Ми дуже багато використали секретів аеродинаміки в таких змаганнях, тому що не можна використовувати двигун, не можна, щоб були педалі, передаточних ніяких таких ланцюжків і так далі. Тому наша машина, яка в нас вийшла, вийшла така трошки компактна, легенька і, як на наш погляд, досить таки вдала і кріпка. Тому ми використали вилку передню, раму від простого велосипеда Харківської України, обпиляли все і таке інше. Потім ми застосували декілька таких трубочок діаметрів, які нам підходили. Потім ми трошки взяли від інвалідного візка те, що знайшли в металобрухті. Обрали форму для пересування на 3 колесах. Такий варіант, говорить чоловік, найнадійніший. Колеги між собою вигадали й назву моделі – ОСА. Вона трошки схожа на ОСУ, вона триколісна, але дуже швидкісна. Ну і, звичайно, форму ми надали їй форму автомобілів гоночних 30-х років, щоб вона була така трошки завужена, схожа на ОСУ. Ну і, звичайно, таким чином розмалювали. ОСУ вже випробували, результатом задоволені. Наталія Кулик, Олександр Кулик. Новини. Вже о 17:00 більше новин про події цього дня. До зустрічі.